Сьогодні 6 серпня, ми знаходимося в місті Києві на Оболонській набережній. Це дуже символічне місто, дуже символічна дата. Ми напередодні Дня корінних народів, який відзначається в Україні 9 серпня. Це дуже символічний день для України, бо з прийняттям закону про корінні народи, який, до речі, Путін назвав холодною зброєю проти Росії, визнані кримські татари, кримчаки та караїми. Як бачите, всі ці три народи пов'язані з Кримом. Я завжди кажу, ця війна почалася з Криму і повинна закінчитися звільненням Криму. Наш проєкт «Годуємо країну» приєднався до ініціативи Меджлісу кримськотатарського народу. Сьогодні ми тут разом оновили прапор кримських татар фарбами на набережні і привітали мешканців Києва зі смаком українського Криму, кримсько-татарським пловом. Наша боротьба продовжується, ми обов'язково переможемо разом до перемоги.